Відбулася колегія Коломийської районної адміністрації. На засіданні обговорили питання підготовки до святкування Дня Незалежності та готовності шкіл до початку нового навчального року. Представники виконавчого органу говорили про стан виконавської дисципліни в роботі з документами та про звернення громадян. Детальніше про це Богдан Малецький. Розпочали колегію із приємних новин. Голова райдержадміністрації та голова райради подарували всім сільським головам до Дня Незалежності подарунки. Віти отримали державні прапори, закон Божий, книжку «Барви Коломийщини» та запрошення на фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний спас». Далі на засіданні обговорили питання благоустрою сіл та селищ району до визначних дат серпня. Кожен із заступників голови райдержадміністрації доповідав про стан справ у своїх підшефних населених пунктах. Разом із чиновниками співдоповідали і голови. Практично всі села до святкування готові. Однак з понеділка розпочнеться об'їзд району. Він і покаже готовність громад до знаменних дат. По питанню готовності шкіл доповідав начальник відділу освіти Мирослав Бодейчук. Він зазначив, що нагальних проблем у галузі практично немає. Всі заклади освіти розпочнуть 1 вересня без проблем. Фактично всі приміщення готові до нового навчального року. Сьогодні ще працюють на П'ядицькій загальноосвітній школі. Там фасад літать, бо проблема була з вишкою. Сьогодні в 9:30 під'їхала вишка і там вже починається робота. Фактично таких проблем немає, ще в нас залишилося піддошки привезти у Джурків, але ми це завеземо і до нового навчання. Решта всі дошки завезли, все буде готово. Тепер переходимо на альтернативне паливо, теж працюємо з тими людьми, але так з ними працюємо, бо вони хочуть тільки брати котельні, щоб вони брали на обслуговування і газові котельні, щоб все було разом. Над цим ми якраз і працюємо з керівниками. Головний освітянин зазначив, що близько десятка шкіл в новому навчальному році мають перейти на альтернативні види опалення. Ще цього року в районі відкриють також 5 дошкільних навчальних закладів. Щодо роботи з документами та виконавської дисципліни, при цьому, то в цьому напрямку ніяких невирішених питань немає, зазначили доповідачі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Подія НТК».